Якщо не довіряєте лісовим грибам або не знаєте, як їх обирати, тоді сміливо можете куштувати печериці. Штучно вирощені ці гриби програють лісовим по смаку та ароматі, але за корисними властивостями ні трохи не поступаються. У них так само багато незамінних амінокислот, вітамінів та мікроелементів. Так чим же обумовлена користь печериць, через яку цей гриб удостоївся такого прийому у багатьох ресторанах світу? Безсумнівно, це хімічний склад грибів, до якого входять групи вітамінів С, Д і Б, ряд важливих амінокислот, магній, калій, а також величезна кількість рослинного білка. Саме через нього шампіньйони порівнюють за відчуттям ситості з м'ясом, і в цьому є частка правди. Вичистіть його влажності, ви получите колосальне количество белка, сопоставимо з лучшими рослинними аналогами типу сої или даже м'яса. Калорійність печериць. Ці гриби відрізняються ще однією перевагою. При всій своїй незамінності калорійність печериць досить низька – всього 27 кілокалорій на 100 грамів. Якщо у вас є проблеми з нервовою системою, вам будуть корисні печериці. Я не можу рекомендувати цей продукт для ежедневного прийому. Тобто це все-таки більше банкетне блюдо, тобто це все-таки вкусові, так скажемо, пристрастия ваші конкретні. Корисні властивості грибів допомагають звільнити організм від шлаків. Цей продукт – чудовий антиоксидант. У порівнянні з лісовими грибами штучно вирощені печериці більш безпечні з екологічної точки зору. Їх вирощують в закритих приміщеннях, тому ніякі радіоактивні опади на них не випадають. Також при виробництві печериць не використовують нітрати та отрутохімікати. Існує думка, що їх навіть можна вживати сирими, але… Они не теряют своей энергетической ценности и полезных веществ после термической обработки. Я категорически настаиваю на термической обработке грибов. Важливо правильно вибирати печериці. Колір капелюшка і ніжки повинен бути білим. Помітили темні плями? Це опік. Він виникає, коли до ніжної шкірки грибів часто торкаються руками. А ось пластинки під капелюшками повинні мати кремовий відтінок. Погано, якщо вони стали темніти. Такі гриби теж їстівні, але вони не такі корисні і смачні, як молоденькі печериці. Наостанок зверніть увагу на форму капелюшка. Закрита означає, що перед вами свіжозібраний врожай, а ось розкрита – ознака того, що товар на прилавку залежався. У таких грибів термін придатності добігає кінця, тому їх краще відразу приготувати і з'їсти.